сцени побудована по-подільськи. Її перша секція здана в експлуатацію у березні місяці цього року. Але угоду на обслуговування внутрішньобудинкових мереж дали лише в травні, каже голова правління ОСББ «Перлина» Проскурова Роман Блосюк. Чомусь Хмельницьгаз вирішив, що ці угоди потрібно перекласти на ОСББ. Хоча угоди мають укладатися лише з кінцевим споживачем. В договорі, який вони уклали начебто з ОСББ, нема жодного пункту ні про відповідальність, ні про ціноутворення, ні про те, звідки вони взяли такі суми. А далі показує акт приймання виконання виконаних робіт із сумами, з яких формується, за словами голови ОСББ, кінцева ціна послуг за обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Цифри тут не сходяться. Якщо їх додавати, множити, віднімати, сума має бути набагато менша. Звідки вони їх взяли, невідомо. Звичайно, якщо елементарно подивитися, що пуск газу квартиру коштує 53 гривні 10 копійок, у нас є 44 квартири. 53,10 помножити на 44, виходить у нас 2336. В них вийшло 9300. В 5 разів майже більша сума. Голова правління ОСББ «Приозерна-1» Світлана Степанюк каже, ПАТ «Хмельницькгаз» запропонував підписати мешканцям будинку договір з ОСББ. За її словами, основна причина – без договору не буде підключення газу. Каже, договір їх не влаштовує, а тому вирішила проконсультуватись. Я вважаю, що даний договір повинен заключатися з кожним окремим власником, тому що ОСББ не може забезпечити доступ до кожної окремої квартири. І, звичайно, не може нести відповідальність за всі квартири будинку, тому що це є приватна власність. Ситуацію обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж обговорювали на круглому столі у Хмельницькій міській раді, який відбувся у минулу п'ятницю. Оскільки відмінено технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж, яке ми раніше проводили за кошти, передбачені в тарифі, але, на жаль, на сьогоднішній день ці кошти виведені з тарифу, і через те ми вимушені перейти на ринкові відносини. Один із критеріїв надання послуг газопостачання – це забезпечення безпеки. Іншими законами визначено, що балансоутримувач відповідає за безпечну експлуатацію трубопроводів на своїх об'єктах. Отже, для того, щоб дотримуватись цих правил, необхідно проходити регулярне технічне обслуговування, регулярний технічний огляд. І за це відповідають власники. Або ОСББ, або самі мешканці, власники квартир. На думку заступника голови Асоціації розвитку ОСББ та ЖБК «Сучасний дім» Тамари Мирошниченко, сьогодні дії операторів ГРМ не є законодавчі. Питання про використання спільного майна відноситься тільки до компетенції загальних зборів. Це по-перше. По-друге, відповідно до вимог частини другої закону 14 закону України про ЖКП, комунальні послуги з постачання та розподілу природного газу, постачання та розподілу електричної енергії надаються виключно на підставі індивідуальних договорів. Але оператори газорозподільної системи чомусь повністю це ігнорують. Тетяна Ворожцова, Володимир Зенчуковський, Юрій Чорний. Новини.